Мої вітання. Тему, яку сьогодні обговоримо в ефірі, як змінилося життя територіальних громад після об'єднання. Поговоримо про приклади успішних, чи іншим словом, спроможних громад, та тих, які стали на цей шлях нещодавно, адже після виборів в окремих об'єднаних територіальних громадах минуло 100 днів. Таких в області нараховується 10, тож чи вдалося заглибитися в суть проблем на місцях, досягти задекларованих цілей і, головне, напрацювати шляхи їх вирішення і подолання проблем. Про це поговоримо сьогодні із гостями нашої студії, а це Олег Левченко, директор Вінницького відокремленого підрозділу «Центр розвитку місцевого самоврядування» та Олег Баніт, заступник голови об'єднаної громади Северинівської сільської ради Жмеринського району. Мої вітання, панове, у студії. Отож, пане Олеже, перше моє питання до вас. Скільки наразі в регіоні нараховується громад, що виявили бажання об'єднатися? Сьогодні 34 об'єднані громади. За цей рік майже вдвічі збільшилась кількість громад. Проте судити по цим останнім 10-100 днів дуже ще мало, що можна сказати. Вони багато зробили, крім вольового кроку до того, щоб об'єднатися, вони ще й зробили багато кроків до того, щоб створити організаційну структуру, сформувати бюджет, прийняти частину майна до власності і почати керувати. Хоча це тільки початок. А якщо порівнювати із загальнодержавним рівнем, яке місце посідає Вінницький регіон за темпами об'єднання громад, принаймні, якщо не місце, то в загальному, наскільки ми, скажімо, активні у цьому процесі? По кількості громад ми 8. По кількості охоплені площі і населення ми, на жаль, 18. І тут є багато питань, пов'язаних з політичними аспектами, чим з тим бажанням чи небажанням громад об'єднатися. А чи планується у 2018-му ще створення об'єднаних територіальних громад? Чи є бажаючі об'єднатись і чи є прогнози, скільки, власне, громад будуть апробувати такий досвід? Очікується, що цього року близько 22-23 громад ще об'єднаються. Ми кажемо, що така канва або затверджена наказом Мінрегіону орієнтири центрів спроможних громад 64 в області. Відповідно, ми очікуємо, що більше 2/3 центрів громад буде охоплено. Проте є досить складна ситуація з невеликими громадами, які бояться або не хочуть, або не вистачає мужності внутрішньої долучитися до цього процесу. До Северинівської об'єднаної територіальної громади входить 5 сіл. Загальна чисельність населення мешканців становить майже 5 тисяч чоловік. Пане Олександре, власне, після виборів вже відійшли на другий план передвиборчі баталії, спав градус політичної напруги довкола організації роботи в громаді. За що довелося братися в першу чергу? Які постали тоді виклики перед громадою? Давайте згадаємо. Ну, насамперед, це треба було. Перед собою поставили таке питання – забрати школи, забрати медицину і створити все в такий громістський клубочок в себе у громаді, щоб ми відповідали за кожного свого громадянина, який знаходиться в нашій громаді. І так ми забрали під своє підпорядкування дві загальноосвітні школи перших-третіх ступенів, дві амбулаторії, три ФАПа, також у нас два дитячих садочка потужних. Наші школи налічується в одній 204 учня, в другій 175. У нас забезпечені, ну як і приріст населення молодіжі такий значно покращений, чим в інших населених громадах. Перш ніж ми продовжимо розмову більш предметно, пропоную переглянути відео-замальовку про Северинівську об'єднану громаду. Чим живе громада, що вже вдалося зреалізувати із декларованого раніше і, власне, ситуація, яка там зараз. Прошу до уваги. Депутати провели роботу серед населення. Населення підтримало це, бо так як моя сільська рада Чернянська була дотаційна, десь власних надходжень було 360 тисяч, це зовсім нічого. Громадські обговорення ми проводили з активами двох громад. Спільна у нас історія, бо два села пов'язаних разом, гарне географічне положення, і нам є чим об'єднувати. Проведена централізована вода, село газифіковане. Я думаю, що тільки треба працювати на благо нашого села.
У нас асфальтовані вулиці, у нас через село проходить 32 рейси за день автобусів. Ми недалеко від обласного центру, 45 кілометрів, рядом районний центр 15. У нас є амбулаторія загальної практики сімейної медицини в двох селах, тобто в одній громаді вже є їх дві. Яблуневий шлях – це дуже великий проєкт, підтримка Європейського Союзу. У розвитку громад це є кластерний проєкт, в якому залучено дуже багато різних аспектів. Це і виробники самі, це є навчальний заклад санаторій Северинівка, в якому буде розроблено двохденний курс процедур, які теж пов'язані з яблуневими аспектами. Це яблуневі ванни, кисневі коктейлі. Також буде створений у наших партнерів в місті Барі кластерний офіс, який буде координувати всі шляхи туристичні. Прийшли деякі зміни в дитячому садочку, на кращі зміни, тому що ми трошечки були не дуже багатим дитячим закладом, але при об'єднанні з Северинівською громадою дитячий заклад дещо покращив і свою роботу, і своє матеріально-технічне становище. Це ззаді будівля була колишній стаціонарна, ну, лікарня була стаціонарна, яка обслуговувала навколишні села Чернятин, Токарівку, Северинівку, Голубівку, Олександрівку, Кудіївці. Зараз, так як вона вже років з 10 закрита, ну, вона вже прийшла невгодність. Тобто вже починають потоки падати і все. Сільська рада вирішила зробити реабілітаційний центр, де будуть і пожилі люди, і такі та реабілітації. Є над чим тут працювати, може і такою, як їхали по дорозі, що ресурсів дуже багато, а їх треба якось використовувати. Ми дуже всі переживали, ми, ну, як завжди, реформи дуже вони болючі, ми думали і переживали, як воно має бути, чи не стане гірше, аби було краще, бо інші люди, інше село, чуже для нас було село, але при об'єднанні громад ми зрозуміли, що ми не помилилися у своєму виборі. Ось таку картинку реалії бачимо у Северинівській об'єднаній громаді. А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Контактний телефон студії 61 16 06. Тож не залишайтеся осторонь розмови, долучайтеся до обговорення теми дня. Пане Олександре, з реалізацією яких завдань, ось ми побачили сюжет, виникали найбільші проблеми? Ну, таких проблем, я думаю, що не було таких значних. Ми знаємо, на що ми йшли з головою Олександром Устимовичем Христюком. І над цим працюємо, щоб наші громадяни були задоволені. Ну, вони нас вибрали, ми для цього маємо працювати для них, покращувати їм життя. Знаю, що ви побували у зоні проведення антитерористичної операції і, власне, ось по поверненні зрозуміли, що треба щось змінювати, щось робити на тій місцині, де, власне, так, проживаєш. І це теж було певним додатковим стимулом, я так розумію. Так. Пане Олеж, Северинівська громада – це як приклад показової спроможної громади, на вашу думку? Я думаю, що це приклад абсолютно інший. Ми говоримо про Томашпіль, Раті, Вілінці, про великі районні центри, які сьогодні стали надпотужними, додали до власної потужності ще й цю фінансову децентралізацію. В іншу сторону, якщо подивитися на Северинівку, то Свинка з Чернятином – це майже рівноцінні громади, які не побоялися об'єднатися. І, для прикладу, в Чернятині більше тисячі гектарів вони не податковуються, оскільки це наукового підприємства, землі, і вони фактично втратили цю можливість додати до власного бюджету. Але, власне, їхній приклад показує, що не дивлячись на те, що є складнощі, інші моменти, вони можуть собі дозволити ремонтувати, прибирати, повністю утримати соціальну сферу і робити те, чого не роблять інші. Я хочу наголосити, що саме під час виборів результати виборів показали, що за діючу голову проголосували більше 85% населення. Це означає, що на старті був високий рівень довіри. І сьогодні, власне, ці кроки, які вони зробили, це підтвердження того, що є потреба в формуванні більш успішного потенціалу цього громади, зробити ті проекти, які могли б бути не тільки для того, щоб пофарбувати, ще щось зробити. Вони, для прикладу, скажу, більше на близько на 5 мільйонів було придбано обладнання, саме
вантажівки, трактори, прибиральна техніка і так далі, які дали можливість сьогодні громаді самим бути господарями, самим прибирати, самим ремонтувати, робити водогони, доглядати за світлом і так далі. Фактично вони самі собі дають раду тепер. Зрозуміло, позитивний такий досвід, показовий, скажімо. Об'єднані громади вийшли зараз уже на більш-менш чіткі відносини з держбюджетом. Яким чином зараз формується бюджет підвідомчої вам об'єднаної громади? І чи все ж вдалося вам досягти ось цієї декларованої фінансової децентралізації? Ну, найбільш доходи це за 11 місяців надійшло з субвенцією і з трансформерами, це з медичною і освітянською, це 56 мільйонів. Основні доходи це йдуть від землі, це податки з фізичних і юридичних осіб і підприємців. Також у нас працює реєстратор, який також приносить гарні доходи до громади. Пане Олежу, згідно планів реформи децентралізації, кошти, які надійдуть до місцевих бюджетів, мають бути залучені на створення нових робочих місць, вирішення нагальних питань у сфері охорони здоров'я, освіти, культури. А власне, чи ведеться якийсь моніторинг цих надходжень і, власне, на що громади в першу чергу їх намагаються направити, зреалізувати? Громади є різні, є невеликі громади, і так вийшло, щоб допустили на вибори невеликі громади за кількістю населення. Їм складніше формувати свій бюджет, не дуже мало видатків основних на інфраструктуру. Проте громади, якщо бути в середньому по області, вони досить успішні, вони мають досить високий рівень доходів, власних надходжень. Ми можемо сказати, що за рахунок того, що ці громади в цьому році отримали не тільки фінансову децентралізацію, але й можливість перегляду власних своїх доходів за рахунок збільшення ставок податків та інших речей, збільшення власних доходів збільшились майже вдвічі. І громади, от, наприклад, окремих громад, ми бачимо, що вони ніколи не бачили ті ресурси, які були них під ногами, вони почали відносити до цього господарів, маючи на увазі, переглянули і ставки оренди землі, а також інші податки, які в них з'явилися, власне, вони почали слідкувати за тим, щоб вони тільки надходили ці податки, але якісно використовувалися кошти. І для багатьох є приклад, не тільки ключовим є зробити в школі, там, пофарбувати щось, зробити, змінити і так далі, а створювати дійсно робочі місця. І головним викликом сьогодні цих об'єднаних громад є конкуренція за людей, конкуренція за тих, хто може створювати робочі місця, за інвесторів, а також за тих, хто може працювати на цих робочих місцях. І ми бачимо дуже різкі такі перепади взаємовідносинах, пробують намагатися не тільки зробити гарний будинок культури, але й створити умови для інвестиційної зони або створення комунального підприємства. Це, власне, такі виклики, які ми бачимо успішними в цьому році. Бо вже рік, ті, хто прожили рік і більше, можуть показати щось. І на прикладі цих громад вже можна легко переконувати про те, що немає так званих бригадних сіл, що немає тих, кого обділять. І от, наприклад, у Северинки-Чинята вони домовляються, що в них є першочергове, що другорядне, інвестують по чергову громаду, розуміючи, що ті кошти, які вони мають бути розподілені для блага покращення послуг в обох громадах. Аналізуючи період, що минув після виборів, чи можна говорити, що більшості громад, які об'єдналися, все ж вдалося стати спроможними, як задекларовано? Я думаю, що більшість так. Треба ще чітко розуміти, що означає спроможність. Спроможність виконати те, що є мінімальне, це одне, а те, щоб створювати якісь додаткові речі, додаткові послуги і відповідальність брати на себе, це зовсім інше. Якщо окрема громада готова тільки там отримувати садочки – це одне, а коли вона готова садочки, школи повинні взяти на себе утримання, а також створити, допустимо, пожежну частину, ЦНАП і інші речі – це вже розвиток, це вже формування якихось нових послуг. Я хочу наголосити, що закони про добровільне об'єднання ключовим поняттям і навіть принципом, можна сказати, більше так звучить, якість послуг має бути вища і не нижча, ніж була до цього. І от зараз головні всі ці успішні громади – це ті громади, які змогли створити не тільки якісь нові блага, але і створити якісніші послуги і запросити до себе інвестора. Тобто, власне, вкласти кошти не просто в певний ремонт, так, будь-чого, а й в ту справу, яка потім дасть інвестиції, ті ж самі робочі місця, тобто життя для благ. Чи існують сьогодні певні законодавчі колізії, які гальмують ось саме реалізацію тих чи інших справ об'єднавчих у громадах? Буквально днями була заява представника
Європейської комісії і віце-прем'єра Зубка, був повноважний представник німецької сторони, говорили про те, що є ключових 17, а взагалом 35 законопроєктів, які треба прийняти невідкладно для того, щоб можна було рухатися в напрямку завершення реформи. І дискусія про те, чи вона успішна, чи не успішна, я думаю, політикам не варто зараз про це говорити, тому що вона дуже прості приклади показують те, що на виборчих дільницях, особливо останніх виборів жовтня і грудня, були представлені всі парламентські партії, всі прийшли спостерігачі. Були такі випадки, коли на виборчих дільницях у невеличких селах було до 40 чоловік спостерігачів і журналістів, тому що увага до цих громад є надзвичайно важливою. В цих громадах формується новий успішний виборець. І питання зараз тільки в тому, чи політики візьмуть повну відповідальність на себе, дадуть можливість об'єднатися навколо міста обласного значення, дадуть можливість створити нові умови роботи людей в органах місцевого самоврядування, містобудівна документація і так далі. Ці закони дадуть можливість зробити нам такий поштовх, який сформує повну канву успішних громад. Бо тільки в об'єднаних громадах виборець, який не є популістом, він побачив, відчув зміни і він хоче цих змін. А на вашу думку, 100 днів після виборів – це замало чи достатньо, аби показати певний результат новоствореній громаді? Замало. Замало, тому що 100 днів, починаючи з жовтня брати, вони тільки місяць живуть своїм власним бюджетом, вони тільки навчаються. Вони переживають якісь проблеми там становлення, передачі майна, установ і так далі, так далі. Я думаю, що найбільш успішними – це і ті громади, які ризикнули, от вже 2 роки або рік живуть в статусі об'єднаної громади. Я думаю, що і Калинівська, Студнянська громада, які не є зовсім стандартними за об'єднання, вони маленькі, навколо себе об'єднали маленьку громаду, але вони зробили стільки, скільки не робили 20 років. І їхня впевненість в тому, що вони зробили правильно, настільки велика, наскільки, я думаю, що буде підтверджено на наступних виборах, саме ці люди отримують якісь певні... Ну, я думаю, що вони будуть обрані ще раз, тому що вони зробили стільки, скільки не робилося 20-30 років в цих громадах, насправді. Тобто за час після об'єднання частина громад лише вчаться здійснювати певні перетворення. Які ваші поради от, власне, тим громадам, які нещодавно об'єдналися, тим, хто думає, чи власне варто робити такий крок? Ключове – це спробувати домовитися з сусідами про чесний розподіл шансів і викликів. Тому що це не тільки щастя, це й певні виклики. Треба дуже багато працювати, щоб бути успішною громадою. Треба говорити зі всіма абсолютно. Треба розуміти, що це не тільки податки, надходження, але й витрати. І час дуже швидко покаже, а тут до наступних виборів буквально декілька років, хто справжній господар. Друге питання – це шукати кваліфіковані кадри. Бо конкуренція головна між громадами виникає за ресурс тільки за людський ресурс. Якісні юристи, якісні фінансисти, люди, які можуть креативно мислити, шукати рішення по нестандартному вирішенню стандартних базових проблем всіх громад. Це друга порада. І третя порада – не треба бути сором'язливим. Ми на клубі голів ОТГ, голови таких ОТГ, як Бар, Дашківці, Дашківецька громада, Томашпільська громада, вони голови не могли нахвалитися тим, що не зробили. Вони дуже багато показали тих речей, які стосуються, що в громаді збулося, як зміна. І не треба цього боятися, тому що справді вони ризикнули, вони отримали шанс і вони багато що зробили. І треба цим гордитися, показувати. І хай доганяють тих, хто злякався. І хай переживають тих голови, які сьогодні не пішли на вибори, бо вони думають, що щось не відбудеться, їх обмануть, ще щось зроблять. Приклад постанови Кабінету міністрів січневої про передачу земель за межі населених пунктів показує, що уряд намагається робити все, щоб вони стали повноцінними, повноправними господарями території. Власне, це ще один виклик, який сьогодні у нас є. Власне, треба не боятися ризикувати, треба отримувати ці бонуси не для себе, не для голови, не для депутатів, а для всієї громади. Дякую, пане Олександре. Наступне питання, власне, до вас. У напрямку залучення інвестицій та участі в грантових програмах, чи вдається реалізовувати якісь проекти саме таким чином молодій громаді? Так, у нас 31 січня відкрився центр надання адміністративних послуг, який надає більше 100 послуг для населення нашого і сусіднього. Це фонд, європейський фонд був і швейцарський, також кошти фонду ЮЛІТ. Також у нас є співпраця з польськими об'єднаною територіальною громадою Коричевом,
В рамках цього проєкту ми були, закупили мусорні баки. Також 16 закупили байдарок. Це вже туристичний маршрут, він вже рік працює. Наші діти вже в цьому році були, проходили цей маршрут по річці Рів. Також там є і велосипедний маршрут, це сусіднє село, яке межує з нами, Олександрівка. Вже їздили також, ну, сподобалось, я думаю, що і ми також працюємо надалі. У нас в рамках проєкту був з Німецькою Федеративною Республікою підписаний теж, ну, як на проєкт дали кошти, були це енергозберігаючі котли, які працюють на щепі. Це зараз там обігрівається наша сільська рада і центр надання адміністративних послуг СНАП і будинок культури. Також ми написали проєкт «Безпечна громада». Це будемо встановлювати по громаді 32 камери, де найбільш скупчення населення біля школи, садочків і виїздів з громади. Це буде контролюватися. Ви підвищите рівень безпеки. Так. Як один із прикладів вдалої співпраці з іноземним донором, пропоную переглянути наступний відеоматеріал журналістки Ольги Орел. Буквально за кілька місяців ось цей старенький будинок культури перетворили на сучасний центр надання адміністративних послуг. Тепер мешканці об'єднаної територіальної громади Северинівки не будуть їхати до районного центру, щоб отримати ту чи іншу послугу. Надія Костянтинівна в Северинівці все своє життя. Сьогодні прийшла до колишнього будинку культури подивитись, як він перетворився на ЦНАП. Що тут відбуватиметься, каже, знає. Йшла на пошту, зайшла, думаю, піду подивлюся, що тут за красотіще. А геть не знаєте, що тут має бути? Чи знаєте? Ну, відкриття це дівчат, що тут, моя онука тут робить, і ще хто там, я знаю, кого тут посадили. А що тут будуть робити, знаєте, для чого це відкриття? Знаю, знаю, все, що оформляють, все, як на нього кажете ви. Нагороди, хати. Северинівська ОТГ сьогодні до неї входить 7 населених пунктів. Це майже 5 тисяч мешканців. За цей час громадою написано та виграно не один конкурс, не один проект. Створення ЦНАПу – один з них. Ми почули, що оголошений такий є проект, є такий інвестор, який буде інвестувати по даному такому проекту. І ми звернулися заявкою про те, і що на диво, ми отримали в ньому перевагу. І от маємо результат. Ідея відкриття центрів надання адміністративних послуг по всій Україні наразі фінансується за підтримки програми «Юліт з Європою». Від громади потрібні бажання, готовність змінюватись, навчатись і власні капіталовкладення. Для пілотного фази ми отобрали партнерів із 12 областей, і Вінниця – одна із 12 областей. І там по мірі готовності громад, по мірі, українське слово, спроможності, от Калинівка і Северинівка саме такі устойчиві. Загалом до участі у пілотному проєкті по всій Україні відібрано 26 партнерів. Програма передбачає не лише облаштування комфортних умов роботи і отримання послуг, а й навчання працівників, встановлення відповідної техніки та програм. Наразі Северинівський ЦНАП – третій в області і найбільший за спектром надання послуг. За програмою «Юліт з Європою» подібний ЦНАП має відкритись і в Калинівській ОТГ. Ті, хто ж не отримав такої можливості, скоро матимуть її. До середини 2020 року буде оголошено ще кілька подібних проєктів. Дають перевагу не над реєстратором в районному центрі, а приїжджають все ж таки до нас у село. Ну, вже великий попит за останній час, тому що в нас реєстратори працюють вже певний час. Зараз вони просто переходять просто в підпорядкування центру надання адміністративних послуг. Отже, як бачимо, ЦНАП – це ще й джерело прибутку для громади, адже кошти залишаються на місцях і створюються нові робочі місця. А, власне, пане Олександру, кілька слів на завершення, можливо, теж порад таким ж молодим громадам, як стати спроможними і досягнути подібного успіху. Я думаю, що не треба боятися того, що має бути, треба робити крок вперед, а нашій країні процвітання і миру. Дякую. Пане Олеже, власне, ваша думка.
Треба ставати куркулями, в доброму розумінні свого слова, господарями землі і не переживати за те, що щось не вийде, не робити нічого ще гірше, чим ризикувати. І, власне, це спосіб цих громад, ризикнувши, отримати благо для своїх громадян, це найголовніше. Що ж, час, відведений для ефіру, добігає кінця. Я вам дякую за діалог. Глядачам, власне, дякую за увагу. Побачимося уже у наступних ефірах. На все добре.